Вітаю глядачів телеканалу «Віта». Мене звуть Каріна Чайковська, і ви дивитесь програму «На часі». Вчора для вінницьких школярів пролунав перший дзвоник, і 42 тисячі вінницьких учнів за сприятливих карантинних умов будуть навчатися за партами. А як складається ситуація із гуртками, секціями та змаганнями? І чи готові вони приймати дітей, будемо з'ясовувати сьогодні впродовж ефіру. На скайп-зв'язку із нами Сергій Краєвський, голова Комітету фізичної культури та спорту Вінницької міської ради. Вітаю вас. Доброго дня, шановні телеглядачі і шановна ведуча. Пропоную розпочати нашу розмову із того, що у Вінниці функціонує 18 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. 7 із них знаходяться безпосередньо на балансі міста. Розкажіть, в якому режимі ці заклади працювали останні 3 місяці у літній період? Після того, як ми завершили карантин, ми працювали практично на повну потужність. Всі спортивні школи вийшли нормально з карантину. У нас не було зафіксовано жодної коронавірусної інфекції в нашого спортсмена. І це нам дало змогу спокійно продовжити свою роботу. Адаптивний карантин триває і досі. Гострий етап карантину. Хочеться вірити, що абсолютно залишився десь за плечима. Разом з тим, розкажіть, чи не позначився ось той гострий період карантину на зарплатні тренерів і тих викладачів, які працюють у спортивних школах в Вінниці? Нам дуже приємно, що заробітна плата наших тренерів була збережена. Тому що вони навіть під час карантину продовжували працювати онлайн. У нас навіть були спеціальні перевірки, тому що кожен учень з тренером там по Zoom, чи по Skype, чи по Viber, хто як міг, проводили тренування там в групі, спеціальні тренування індивідуальні для того, щоб не втрачати свою форму. Тому що є багато видів спорту, де якщо пропустити 3 місяці занять, наприклад, то це дорівнює, що можна завершити практично спортивну кар'єру. Це такі види спорту, як акробатика, наприклад, як художня гімнастика, ну і є ще такі види спорту. Що можете сказати про відвідуваність? Чи не знизилася вона? Якщо знизилася, то якою мірою з огляду на те, що кожен має дбати про своє здоров'я, в тому числі батьки піклуються про те, аби діти зайвий раз, підлітки, не наражали себе на небезпеку, знаходячись на масових таких зібраннях? Якщо ви пам'ятаєте, ми виходили з карантину поступово. В нашій галузі це було точно так само. Було спочатку нам дозволяло бути в групі тільки 10 чоловік на одного тренера. І в нас навіть були маса незадоволених дітей, які не могли, наприклад, потрапити зразу в той час, який вони хотіли. Там всі, наприклад, у нас група там 20 чоловік, в ігрових видах спорту там 16 чоловік, а нам дозволяється тільки 10. Нам приходилось розділяти групу, що, звичайно, не зовсім подобалось тренерському складу та учням, але вимоги є вимоги. Зараз, в зв'язку з тим, що, скажімо так, захворюваності не так багато, і ми вже її трошки звикли до цього карантину, вже можна працювати більше, ніж 10 осіб. Єдина вимога – це не більше, що на 5 метрів, якщо це спортивний зал, закрите приміщення, на 5 квадратних метрів має бути одна особа. Тобто ми вираховуємо, звичайно, що... Ну і, звичайно, там йдуть всі засоби для рук, спеціальні рушники. Через кожні 2 години у нас йде як провітрювання, так і миття спортивних залів. Це все дотримується абсолютно точно. Якщо будемо порівнювати спортивні школи із загальноосвітніми, то про останні, зокрема, говорилося багато. І тут наші глядачі вже усвідомлені стосовно того, як відбувається ось цей процес підготовки до навчання, як він налагоджений, як відбувається із спортивними школами, як готувалися, чи був якийсь конкретний дедлайн 1 вересня, до якого все необхідно підготувати ідеально. Після того, як ми 3 місяці працювали онлайн,
наші учні, а у нас багато і майстрів спорту, і кандидатів майстрів спорту, і першорозрядників, і, скажімо так, подаючи надії молоді, всі заскучили за реальними живими заняттями, скажімо так, в групах, зі своїми напарниками, напарницями. Тому, як тільки завершився карантин, у нас ми працювали все літо без відпусток і без перерви. Ми забезпечили продовження учбового процесу. Тому для нас 1 вересня – це, ну, що було 31 серпня, що 1 вересня – практично одне те саме. Різниця лише полягає в тому, що із 1 вересня розпочинається такий загальноприйнятий навчальний рік для школярів, тому що із студентами поки що ця справа відкладається, принаймні, із першокурсниками. Як складаються справи із записом до гуртків, до спортивних шкіл, до секцій, тому що ясна річ, разом із навчанням у загальноосвітній школі є чимала кількість батьків і дітей, які хотіли б займатися ще й спортом. Чи можна вже записатися? Так, і ми над цим працюємо, і є певні навіть проблеми, тому що багато директорів шкіл, загальноосвітніх шкіл переживають за розповсюдження ковіду, і нам навіть важко попасти в школи для того, щоб оголосити набір в наші спортивні школи. Але ми, в принципі, багато працюємо через інтернет, працюємо через газети. Наші, скажімо так, працює, як вам сказати, людське радіо, що наші школи відкриті і продовжується набір в дитячо-юнацькі спортивні школи як міського, так і обласного бюджету. Що стосується набору, так, на заняття, до секцій та гуртків, ось цей набір, він відбувається в якому форматі? Батьки можуть зателефонувати, чи їм потрібно онлайн звернутися до шкіл, до керівництва, чи, можливо, варто одразу брати дитину за руку і приходити до школи, аби особисто записатися? В будь-якому вигляді це може бути. На сайті Вінницької міської ради на сторінці «Спорт» є всі телефони наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, куди можна зателефонувати, отримати всі консультації. Точно так само можна зателефонувати на номери телефонів міського спорткомітету. Також наші тренери, у нас дуже багато тренерів вищої категорії, першої категорії, тренерів, заслужених тренерів України, яких вже просто знають і до них йдуть. Вже на ім'я, на те, що вони знають, що дадуть в співпраці зі спортсменом чудовий результат. Тому проблематики немає ніякої, записатись можна будь-яким способом. Від наших глядачів і від батьків є питання стосовно того, чи потрібні якісь довідки про стан здоров'я дитини перед тим, як записатися, як зарахуватися до спортивної школи або до заняття, чи гуртка, чи секції. Да, звісно, так як навіть в загальноосвітню школу ми йдемо зі справкою, що дитина здорова, так і в спортивну школу треба приходити, що дитині дозволено займатися тим чи іншим спортом. Ми обов'язково додержуємося цих вимог, тому що здоров'я дитини для нас найголовніше. В місті працює 18 дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Розкажіть, з чого можуть обирати маленькі і не тільки маленькі вінничани? Скільки видів спорту доступні для вінницької молоді? Я вам скажу тільки, ну так, дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 міста Вінниці, хокей на траві, художня гімнастика, легка атлетика, теніс, настільний. Дивіша номер 2. Веслування на байдарках та каної, веслувальний слалом, спортивне орієнтування, радіоспорт, тхеквондо ВТФ, веслування на човнах драко. Можу продовжувати далі. Дивіша номер, наприклад, 3 у нас – гандбол, волейбол, велоспорт. Міська дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з баскетболу. Вона там суто баскетбол. МДІШ номер 5. Тут також багато видів спорту, зосереджено багато видів боротьби. Дзюдо,
самбо, вільна боротьба, сумо, важка атлетика, пауерліфтинг. Ну, шоста школа. Вибирати є з чого є за браком часу. Так, ви нашому задали ефірі. Питання, не можу зупинитись, саме так. Я старість, що кожен із вінницьких малюків може обрати собі щось до смаку і точно знайде той вид спорту, в якому зможе себе проявити у майбутньому, тим паче під керівництвом кваліфікованих тренерів. Однак, при такому розмаїтті видів спорту ви назвали більше двох десятків, принаймні, в нашому ефірі. А постає питання, чи є ці заняття безкоштовним, чи не потрібно за щось доплачувати батькам із власної кишені? Ви знаєте, скільки ефірів проходжу, стільки не втомлююсь повторювати, що в міських дитячо-юнацьких спортивних школах заняття безкоштовні. Ми навіть відправляємо за кошти міського бюджету, які перераховуються на спорткомітет, і спорткомітет працює над тим, щоб наші спортсмени виїхали на чемпіонати області, на чемпіонати України не за рахунок батьків, а за рахунок можливостей нашого міста. Тому що якщо ми виїжджаємо на чемпіонати України, то вже виїжджають найкращі. І, звичайно, цим дітям потрібно дати як харчування, так, наприклад, і проїзд, і проживання. Тобто працюю над цим, щоб спорт був на найвищому рівні. Чи не постраждало фінансування галузі спорту у зв'язку із пандемією коронавірусу, тому що всі розуміємо, які нині реалії, і важливо, аби спортивні школи не залишалися без підтримки, адже підростаюче покоління має зростати спортивним і, що найважливіше, здоровим? Я думаю, що наші вихованці цього не відчують. Хоча, звичайно, боротьба з коронавірусом торкнулася і нашої галузі, але не так суттєво, щоб це відчули наші спортсмени. У вінницьких спортивних школах працює близько сотні тренерів, і ви розповіли про те, що в період гострого карантину була велика кількість дітей, які хотіли займатися, але обмеження того не дозволяли. Нині ці обмеження є слабшими, є можливість займатися дітями, і оскільки триває активний період набору, чи вистачає нам тренерів? Всі учні наших спортивних шкіл сьогодні можуть займатися в повному обсязі. Тому що якщо ми задіємо спортзали, це у нас достатньо великі спортзали, де вони можуть розміститися, тому що групи, наприклад, початкової підготовки різних видів спорту від там 14 до 18 чоловік. Якщо немає обмеження 10 чоловік і дозволяє площа, а на свіжому повітрі обмеження ці не діють, то в принципі, не в принципі, а в цілому у нас займаються всі, хто записані в нашій школі. Окрема тема для розмови – це змагання. Чи можливо їх проводити за теперішніх умов, коли Вінниця знаходиться, зокрема, у жовтій карантинній зоні? Чи можливі ці змагання, наскільки перспективними є загалом? Міністерство дало нам чіткі рекомендації, які ми дотримуємося, але змагання зараз проходять як всеукраїнського рівня, так і обласного, і міського. Єдине, що, звичайно, з дотриманням всіх карантинних вимог. Тобто дозаторів для миття рук спеціальних, ще раз кажу, якщо це в спортивних залах, обов'язкове провітрення, обов'язкове миття, обов'язкова дистанція, обов'язковий скринінг температури для того, щоб зайти в зал чи в спортивну школу. У нас закуплені термометри, які швидко, електронні термометри, які швидко вимірюють температуру. Я думаю, що ми вже до них, в принципі, всі звикли. І це обов'язково все виконується. І це дає нам змогу продовжити змагальний процес. І що приємно, це дає результати. У нас, ще раз кажу, практично не зафіксовано в дитячо-юнацьких спортивних школах жодного випадку ковіду. Бажаємо, аби такою статистика залишалася і надалі. І хочеться поспілкуватися про такий вид спорту, який є доволі таки успішним у Вінниці. Зокрема, ця спортивна школа б'є всі рекорди. Йдеться про веслувальний спорт. З огляду на те, що влітку це відкрите повітря, відкритий простір. Ці заняття проводилися. Однак, чи можемо говорити, що сезон вже добігає свого завершення? І чи можемо похвалитися якимись здобутками? Ну, я думаю, що погода нам дозволяє ще тренуватися на свіжому повітрі на нашій річці Південний Буг.
тому що сьогодні ще більше 30 градусів, а в цілому наші спортсмени завершують десь аж тільки в листопаді, скажімо так, тренування на воді. Багато хто старших спортсменів вже практично покривається льодом, вони працюють ще на воді. Це фанати своєї справи. Але приємно, що після цього в зимній період вони вже переходять в спортивні зали, у нас проходять змагання вже з загальнофізичної підготовки і вже по весні знову виходимо на воду. Що стосується цього виду спорту, то відомо, що у Вінниці побудували так звані елінги. Елінг – це свого роду гараж для байдарок. Замість аварійного приміщення 50-х років, де зберігались човни, тут буде два нових елінги і сучасний гімнастичний зал. Ось так виглядали фото з процесу реконструкції. Розкажіть, на якому етапі ці роботи зараз. Ну і ще варто наголосити, що саме цей заклад – входить у топ-5 лідерів в Україні за своїми спортивними здобутками. Прошу. Так, це наша міська дитячо-юнацька спортивна школа номер 2. В ній зроблено і пророблено велику роботу як по реконструкції та будівництву, так і з спортивних здобутків. Дуже чудовий колектив. Достатньо молодий, амбітний директор, який повів за собою, скажімо так, школу до найвищих висот. Ця школа вже не перший раз входить в п'ятірку найкращих шкіл України, а я нагадаю, що у нас їх більше 1200. І практично завжди в десятки кращих шкіл України є 2-3 вінницькі школи. Я вважаю, що це дуже великий результат, тому що такого результату за всю історію Вінниці раніше не було. Вінниця з'явився у 2008 році дитячо-юнацька спортивна школа номер 7 Вінниця, вона так і називається ДСШ Вінниця, посіла 10-те місце в рейтингу, тоді було 1460 шкіл, вона стала 10-ю. Раніше таких результатів у нас не було. Перевершувати свої результати – це завжди приємно, однак не одними елінгами єдиними. Відомо, що… Якщо дозволити, я трошки по елінгах зупинюсь, тому що елінг – це перший поверх, ми так називаємо їх елінг, а на другому поверсі – чудовий спортивний зал. Якраз коли ми говоримо, що наші висловальники завершують літню програму чи літню-осінню програму на воді, вони зможуть зайти в чудовий зал з панорамними вікнами і взагалі спортивний зал будувався в стилі лофт. Це сучасний, прозорий, чудовий спортивний зал, де наші майстри спорту, наші спортсмени з юнацькими розрядами зможуть взимку чудово проводити час. Однак, не єдиним висловальним спортом, варто дбати і про решту напрямків, розвивати їх різносторонньо. Відомо, що є така собі норма, коли у місті має з'являтися не менше 5 стадіонів чи то спортивних майданчиків для занять. Скажіть, у Вінниці цю норму за умов пандемії вдається виконати? Я скажу, що ця норма, вона умовна. Це коли у 2007 році я, як голова спорткомітету, звертався до міського голови Гройсмана Володимира Борисовича, то я запропонував, щоб саме звернули максимальну увагу на вуличний спорт, щоб де зможуть вийти кожен і зайнятися фізичною культурою. І, скажімо так, прохання, рекомендація було, щоб кожен рік будувалося, ми пропонували хоча б не менше 3, але Володимир Борисович сказав не менше 5. Сучасних майданчиків за рік. І ця норма з тих пір, вона або дотримується, або навіть перевищується, тому що будувалося і по 7, по 8 в рік сучасних майданчиків. Нам дуже приємно, що наше місто стає для фізичної культури відкритим. Я думаю, що ви бачили, коли зайти на, там, на 34-ту школу, чи на 35-ту, чи на 10-ту, чи зараз вже на 33-ту, скільки там молоді і дорослих, не, скажімо так, від самих маленьких до пенсіонерів знаходиться на цих майданчиках. А це говорить про що? Що ми на правильному шляху?
Що стосується спорту і вінничан, то приємно, що і самі городяни проявляють ініціативу. І, зокрема, цьогоріч в рамках проєкту «Бюджет громадських ініціатив» було збудовано майданчик для стріт-воркауту, де молодь активно займалася. І навіть в період жорсткого карантину була можливість позайматися на чистому повітрі і не наражати себе на небезпеку, водночас зберігати себе у гарній формі. Тому вінничани щороку показують все кращі і кращі результати. Однак є об'єкт у нашому місті, ремонт якого все ще триває, і хочеться з'ясувати, на скільки відсотків ці ремонтні роботи, реконструкція вже є завершеними. Я маю на увазі СКА, що на Янгеля. Відомо, що з цього об'єкту була знята державна субвенція, отож чи падають всі ці труднощі тепер на плечі міського бюджету, і чи зможемо із цим впоратися у найближчі декілька років? Я навіть не сумніваюся, що я думаю, що в 2021 році буде завершено даний об'єкт. Да, важко без державної підтримки на цьому об'єкті, але я вірю, що місто справиться, тому що на даний момент це зараз спортивний об'єкт номер один, який треба завершити. Тут в основному будуть розміщуватись ігрові види спорту, такі як волейбол, баскетбол, гандбол, футзал. Він планується звичайно, плавання, тому що ми пам'ятаємо, що там завжди був басейн. На жаль, коли місто взяло даний об'єкт, я б сказав би так, під свою охорону, то він був в жахливому стані. Повністю тріщини по фундаменту, практично розвалений басейн. І коли планували його реконструкцію, навіть не думали, що там стільки буде проблематики. Тому що було дуже багато скритих робіт. Наприклад, штукатурку збили, а там по стіні дві величезних тріщини. Звичайно, їх вже потрібно що? Скріплювати, стягувати. Це все додаткові роботи. Для нас даний об'єкт є дуже важливим, тому що саме ігрових великих спортивних залів сьогодні трошки не достає у Вінниці. І я думаю, що зараз завершується вже об'єкт ще на старому місці, який завершує обласна державна адміністрація. А в слідуючому році я впевнений, що ми завершимо ще цей об'єкт, і вже нашим спортсменам буде ще цікавіше, скажімо так, змагатися в чудових залах. Нині по всій Вінницькій області триває розробка стратегії розвитку до 2030 року. Вінницька об'єднана територіальна громада не виняток. Розкажіть, якою мірою врахована фізична культура і спорт в ось цій стратегії на майбутні 10 років? В цю стратегію, я вам відверто скажу, щоб ви розуміли, що ми над нею працювали досить щільно. Ініціював, звичайно, розробку міський голова Сергій Маргунов. Працювали над нею абсолютно всі, як і працівники Вінницької міської ради, так і громадські діячі. Так запрошували і інспекторів, і спеціалістів, які допомагали в інших країнах планувати стратегії. Це були фахівці із Германії, із Нідерландів, із Польщі, які ділилися досвідом. І це все ми пробуємо перейняти кращий досвід і покласти його на свою українську землю. То по стратегії 2030, як її зараз прийнято називати, ми вклали практично всі свої мрії. І про великі ігрові спортивні зали, і про палац спорту, і про сучасні басейни. І віримо, і надіємось, що це все відбудеться. Впевнені, що вінничани зможуть переконатися, бо у Вінниці звикли від мрій переходити до практичних дій, і це не може не тішити. Я дякую за час, що приділили нашій програмі. Ми спілкувалися скайпом із Сергієм Краєвським, головою комітету фізичної культури та спорту Вінницької міської ради. Дякую. Дякую нашим глядачам за те, що дивилися наш ефір. Діти – це –
Наше майбутнє, спортивні діти – це наше спортивне та здорове майбутнє. У найкомфортнішому місті України у Вінниці роблять максимум. Навіть в часи пандемії, аби підростаюче покоління мало все необхідне для різностороннього розвитку. Залишайтеся із телеканалом «Віта», займайтеся спортом і будьте здорові. Побачимось в програмі «На часі».